Поліція, пожежники, медики та вибухотехніки. На Луцькому вокзалі виявили предмет, схожий на вибухівку. Із будівлі вивели усіх працівників та відвідувачів. Двері зачинили і всередину нікого не впускали. Ну, виявили предмет невідомий. Ви перевіряли на вибухівку? На це працює в нас спеціальні служби. Тобто ще визволили всі на території зараз. Хто та за яких обставин виявив підозрілий предмет? Поки невідомо, на місці і далі працюють поліцейські, які з'ясовують усі обставини.